У межах українсько-грузинської ініціативи «Підтримка друзів» з Києва на оздоровлення до Грузії вирушила друга група українських дітей. Мій тато був в АТО два рази і отримав поранення. Мій папа участвував в АТО. І в нього була контузія. Проєкт започаткувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Оплачують переліт до Грузії, а також витрати на дорогу до Києва. Грузини забезпечують проживання та сам відпочинок дітей-героїв. Сьогодні це 37 дітей, батьки яких поранені під час подій в АТО. Семеро батьків, яких загинули в АТО. І одна дитина – це дитина, батько якої був поранений під час подій на Майдані. Дуже багато таких дітей. І дуже багато сімей, які постраждали. Про третю групу кількість 100 дітей говориться сьогодні, планується на 25 жовтня. Грузини в свій час мали аналогічні події від того, що сусіда-агресора. Вони, як ніхто, розуміють таку потребу, вони знають, як таким дітям допомогти. Програма дуже цікава, бо наші діти спілкуються з грузинськими дітьми, в них є спільні акції, екскурсії, однозначно відпочинкові заходи. Всього Грузія на заклик свободівців погодилося прийняти на реабілітацію 300 дітей, учасників антитерористичної операції та загиблих на Майдані.